Сейчас, вот так я работаю. А что, вот так я трудюся. Та пенсия, що у мене є, копійчана, це копійки. Приходиться отак їздить. На городі гребтися, он і повозка в мене. Чи буває повозку, так. Оце так сідаю і їду. Їду потихеньку з дровами. Двадцять четвертого, де то в обід ми малого в 12 ложимо спати, може пів 12-го, начало першого, таке время. Ми його положили з сусідкою Світою, з його мамою і пішли. Ми кажемо, треба ж прибирати у саду, вигрібати бур'ян. Я пішла собі на город, вона собі, каже, не переживай, я буду за малим дивитися. Ну, дивиться, я знаю, вона відповідальна дівчинка той. Пішли. Тоді щось гуде, летить. Дивлюсь, думаю, я впала там. Ну, сказали, пан переляку, впала. А тоді йду ж перелякана, йду сюди. І не дивлюсь на хату. Дивлюсь, люди тут пособиралися, дивлюсь на людей. А люди, отож кажу, там, ну, кажу, страшне летіло. Вони, дивись на свою хату. Я як подивилась, а хата розвалена, я все. А тоді кричу, де малий, малий? А він сидить у них на руках, плаче, все у пеляки, у цих щебенків оцей. На нього у коляски він спав. Хорошо, що я в коляску положила, а не в кроватку. Якби в кроватки там потолок упав, блин з кроватки зробився. Отаке. Таке вийшло. Год і 7 місяців дитині. Дитина ще мала. Ще трусилося, так трусилося. Страшно, як трусилося. А зараз воно в невістки увелі там моєї. А я ж тут, це я приїхала сюди вигрібати, у мене город, садить. Приїхала хазяйство подивитися, в мене тут качки, курі. Приїжджаю сюди, оце великом їду сюди, туди. Мені накладно, звісно, їздити, дорога мені важко. Так по двору я тупочусь, а як іти далеченько розстояння, вже накладно. Отак на дрова, дрова возю. Посадки сухі собираю. Двоє коз, троє козенят. Ще одна вилупила, а ще одна буде вилуплювати. Так що молочко треба. То решила ж тоді пообідати. Моя ж матір пішла додому, я ж говорю, давайте пообідаємо, розігрів їсти. Тільки положив усе на стіл, а воно, оце ж хлопок, бомба, ця ракета, що воно там упало. Як бахнуло, стекла повилітали, стало страшно. Хорошо, що воно якраз за шофанерами, за етими стояли, стекла мимо все пролетіло. Ну, бахнуло так бахнуло. Мати каже, ой, там же ж малий, каже, в хаті, біжи швидко, швидко до тять Валі. Подивися, я зайшов, ото гукаю його. Я, де ти там? Ета? А він спить в коляскі, він навіть не проснувся. Він, да. Спав? Я спав. Я отак ото одіяльце взяв, ото струсив оту штукатурку з нього, підняв на руку, він проснувся, глянув, ото ж, напевно, все, почав плакати. Я його автоматично, як совітувала, ото пригорнув до себе, він трошки успокоївся. Опять же, тільки ну, дав комусь другому. Опять почав плакати. Та він вже до чужих, поки привикне. Він чужих боїться, так. Плакала дитина. Мене. Ну, повезло, крупно повезло. Що... Крупно повезло. Це веранда, це крильцо покосилось. Це трохи брат тут розгріб. Брат тут порозгрібав.
на оце диван, і коляска отут стояла. Він, бачите, прогнувся потолок, як він не впав. А ось дивіться, де він, його кроватка, де він раніше спав. Свічки, да. Ось що його кроватка, де він раніше спав. Це після він там. Я ще й доску, он диван розчавучило. І оце він тут спав раніше. А як війна почалася, я його стала в коляски. І коло себе лежу в коляски, думаю, що прядом. Буду, думаю, винить себе, що я коло себе не положила. Ти... Та балки, там балки сині. Воно видно, балки, балки сині. Балки, а доски. А вон там балка впала, у то, що воно врубилось у ту балку. Їду повозкою, ще буває воду везу. Скажіть, як вам таке освобождення? Що ви думаєте про таке освобождення? Ой, та про таке освобождення, хай би їх так освобождали, як вони нас освобождали. Хай би їх освобождали, їхніх дітей. Отак. Я їм погано не хочу жувати, ну, клястися, ну, я дуже недовольна на таке освобождення, дуже. Ой, Господи. Ну, це таке зробили з людьми.